Правоохоронці повідомили про підозру обвинуваченому у вбивстві трьох людей. У Миколаєві представили голову обласної державної адміністрації та очільника Служби безпеки України. Доброго ранку. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Слідчі Інгульського відділу поліції повідомили про підозру 48-річному чоловіку, якого звинувачують у потрійному вбивстві. Основна версія, яку розглядає слідство, це вбивство в зв'язку з неприязними стосунками. Тому що він більше 12 років працював на цій автозаправочній станції, він знав, в який час і в які дні відбувається інкасація. На той період, коли він вчинив цей злочин, вже інкасація відбулася. Грошові кошти з заправочної станції не були ним викрадені. Сьогодні слідчим цій особі оголошено про підозру за пунктом 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Вбивство двох і більше осіб». А також до суду подано клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Сьогодні чоловіку мають обрати запобіжний захід. Нагадаємо, 18 вересня о 12:20 до поліції надійшло повідомлення про те, що на автозаправній станції, розташованій на вулиці Новозаводській, знайдено тіла трьох вбитих співробітників станції. Їх побачила дружина одного з них. Свідками були також двоє водіїв вантажівки, які заїхали сюди для заправки. Цього ж дня 48-річного чоловіка, якого підозрюють у вбивстві трьох працівників заправки, поліція затримала за місцем проживання в Інгульському районі Миколаєва. Він виявився колегою загиблих і раніше вже притягувався до відповідальності за незаконний обіг зброї. Поліція відкрила кримінальне провадження за пунктом 2 частини 2 115 статті Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», санкція якої передбачає від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. У Миколаєві представили нового голову Миколаївської обласної державної адміністрації Олександра Стадніка та нового керівника Служби безпеки України в Миколаївській області Віталія Герсака. Захід анонсований на 11-ту, а розпочався на 15 хвилин пізніше. Помічник президента Андрій Єрмак зачитав указ про призначення Олександра Стадніка головою Миколаївської облдержадміністрації. Про призначення головою Миколаївської обласної державної адміністрації призначити Стадніка Олександра Васильовича головою Миколаївської державної адміністрації. Президент Володимир Зеленський. Голова СБУ Іван Баканов представив нового начальника управління Служби безпеки України в Миколаївській області Віталія Герсака і вручив йому посвідчення. Ми повинні жити за принципами. Принципи дуже прості. Не кради і не дай красти іншим. Олександр Стаднік розповів про принципи своєї роботи та плани. Пріоритетом назвав боротьбу із корупцією. І хочу з першого дня сказати всім, часи кримінального минулого міста Миколаєва, я зроблю все з командою, яка буде, може бути стара, може бути нова, але судити ви будете всі не по гарним словам, а судити будете по поступкам. Деякі речі будуть відбуватися принципово, жорстко і безповоротно. Я розумію, яка історія в цій області, хоч я нова людина, ще раз повторюся. Я розумію, які люди прекрасні в цій області, але люди дійсно бояться на сьогоднішній день висказати свою думку. Люди бояться прийти і розказати правоохоронний орган про якусь ситуацію. Тому що, як вони говорять, до нас одразу прийдуть. Одразу прийдуть ті кримінальні елементи, які на сьогоднішній день, на жаль, захватили всю владу в цій області. На жаль. Олександр Стаднік родом з Кіровоградської області. У 2006 році закінчив Київський національний університет внутрішніх справ за спеціальністю правознавство. З 2012 року Олександр Стаднік працював в органах Державної податкової інспекції. Остання посада – виконуючий обов'язки голови податкової Дніпровського району Києва, звідки звільнився у 2017 році. Після цього, судячи з його декларації, працював в туристичній фірмі «Дінадіс Бізнес Тревел».
У своїй декларації Олександр Стаднік вказав земельну ділянку площею 1200 квадратних метрів в Київській області, квартиру 52,2 квадратних метра в Кіровоградській області. Ще один будинок площею 101 квадратний метр в Миколаєві належить його дружині Ользі Шульженко. Олександр Стаднік задекларував автомобіль Porsche Cayenne, дружина Mercedes-Benz. Доходи Олександра Статніка за минулий рік вказані в декларації 15 тисяч гривень зарплати. Дружині її підприємницька діяльність принесла 674 тисяч гривень прибутку. Віталій Герсак народився на Вінниччині, закінчив Прикарпатську філію Академії внутрішніх справ Івано-Франківську і Університет внутрішніх справ в Києві. Розпочав роботу в оперативних підрозділах Вінницького карного розшуку в 2003 році. Після 2011 року працює в Службі безпеки України. Декларація Віталія Герсака недоступна. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нового голову обласної державної адміністрації представили і у Вінницькій області. Ним став Владислав Скальський. На цьому випуск завершено. Зустрінемось о 8:00. А зараз я передаю слово колегам з нового дня.